всі найцікавіші події ранку оглянемо разом. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранено на сході країни. Боєць у задовільному стані. Минулої доби ворог здійснив 10 обстрілів. Противник переважно вів вогонь із гранатометів та стрілецької зброї, а поблизу Мар'їнки застосував ще й заборонені міномети, повідомили у штабі. На сході тихо не буває. За словами армійців, ворог обстрілює наші позиції і вдень, і вночі. Із передової репортаж Станіслава Кухарчука. На спідометрі 150, а за вікном руїни Донецького аеропорту. Цю дорогу українські солдати називають дорогою життя. Вона постійно прострілюється ворогом. Бойовики закріпились у терміналі і звідти ведуть вогонь по проїжджаючим протитанковими керованими ракетами. На позиціях під самим ДАПом наші бійці уважно стежать за противником. Він звідси, на відстані автоматного пострілу. Та поки ми сьогодні тишина. Такі туманні осінні ранки Сашко особливо уважний. Майже до обіду тут стоїть туман, а для ворожих ДРГ він найкраще прикриття. Ой, тумани, погано відомо, і ми погано видим. Треба наблюдати обережно. Спостерігати частіше. Сашкові ледве виповнилось 20, але вправно воювати він уже навчився. Помітивши рух зі сторони противника в бік наших позицій, хлопець без вагань хапається за кулемет. Українські солдати змушені саме так відповідати на будь-які дії противника, адже мовчання тут дорого коштує. Позиції буквально всіяні вирвами від ворожих снарядів та мін. Останнього разу бойовики накривали наших хлопців із важкої артилерії. Розривним замедленим б'ю, щоб для бліндажей спеціальні, які заходять і всередину снаряд розривається з замедленням. Утім, до лінії фронту бойовики підтягнули не тільки артилерію, а й важку бронетехніку, розповідає Максим. Для ворога цей напрям стратегічний. Звідси відкривається пряма дорога через селище Піски на Покровськ. Буває, що чуємо так десь зранку з 5.30, там 6.00, там 6.15, що вони прогрівають свою техніку і сам теж прогрівають це з 22.00 до 23.00, що вони прогрівають її, що вони теж в готовності. В случаї, я ж не знаю, яка в них там буде команда, так піти вперед може. Якщо так сталося, наші солдати готові гідно зустріти ворога. Сил і засобів вистачає. Станіслав Кухачук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донеччина. День захисника України. Вже восьмий рік святкує вся країна. Цього року його перейменували на День захисників і захисниць, бо Україну боронили і боронять також жінки. 14 жовтня обрали не випадково. Сьогодні ще й свято Покрови, день створення Української повстанської армії та День українського козацтва. А саме на Покрову традиційно вшановували українське військо. Цього дня українці згадують загиблих оборонців і дякують усім, хто присвятив життя захисту нашої держави. Історії сучасних захисників розкаже Марічка Мельник. Комсомольськ, Маріуполь, Слов'янськ, Староласпа і Василівка – це ще не весь список українських земель, які боронив Ярослав Ковальчук. Майже 20 років чоловік віддав військовій справі, пройшов Майдан і з перших днів воював у зоні АТО. Найпекельніший бій, пригадує боєць, був під час охорони мосту через річку Кальміус поблизу села Василівка. Військовослужбовець, який був спостерігачем, доповів по радіостанції, що під'їжджає три автомобіля з надписю «Діти», які зупинилися на мосту. З цих автомобілів виходять далеко не діти, а з них виходять озброєні бандити. Почали на нас наступати, в ході чого я надав команду вогонь. Оборону тримали строковики. Атаку відбили, проте не минулося без втрат. У тому ж бою наш герой зазнав поранення. В першу чергу я взяла квиток на поїзд. З дітьми була. Намагалась їх заспокоїти, намагалась не показати своєї тривоги. Головне, що він живий був. І якби зараз довелося йому знов їхати, звичайно. А хто як не вони, хто як не він, хто як не ми. Ярослав та Романія Ковальчуки вже 15 років разом, мають двох дітей. Дружина завжди підтримувала чоловіка. Захищати Україну та свій дім навчають і малечу. Для мене є велика честь, і це мій обов'язок. І обов'язок таких самих, як я, захищати свою рідну державу.
Любити та оборонити свою країну закликає військовий історик та публіцист із Києва Ігор Родін. У 2014-му, коли чоловікові було 53 роки, добровольцем пішов на фронт у складі батальйону «Донбас». Під час виходу з Іловайська потрапив у 4-місячний полон. Когда нас расстреляли войска Российской Федерации в так называемом зеленом коридоре, вот, после чего плен, думал, ну все, мол, вот, вернусь мешком с костями там, в лучшем случае или еще что-то. 28 грудня 2014 року військовополонених під час великого обміну звільнили. Проте воїн таки повернувся на фронт. Нині Ігорові Родіну 60, він на відпочинку. Однак не полишає надії повернутися на передову. А поки що пише історію своєї країни. Марічка Мельник, Юрій Романюк, Максим Чеблін. Новини телеканал «Інтер». Військовий корабель ВМС України «Балта», що зазнав аварії у Чорному морі, вже буксирують до Одеси. Про це повідомляє штаб військово-морських сил. Моряки, які були на облавку, почуваються добре, зазначили у штабі. Нагадаю, напередодні поблизу острова Зміїний корабель-розмагнічувач зазнав аварії, затопило кілька відсіків. Рятувальну операцію ускладнювала штормова погода. Причини інциденту з'ясовують. 18881 новий випадок коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 412 пацієнтів померли, одужало майже 8 тисяч людей. Найбільше інфікувань на Харківщині, Дніпропетровщині та Одещині. Добовий показник у більш як 1000 також перевищений на Львівщині та Житомирщині. У лікарні напередодні потрапили рекордні майже 5 тисяч українців. У багатьох містах ковідні відділення переповнені. Докладніше про ситуацію розкажуть наші кореспонденти. Тимчасовий госпіталь, облаштований на двох поверхах Львівського коледжу, майже вщерть заповнений пацієнтами. Ми зараз зробимо укол. Зараз вам буде трошки легше. Хворі важкі. Більшості лежачі, які стали залежені, важко працювати. Я в реанімації вже 10 днів. Прошу вас вакцинуватися, люди, бо це дуже серйозно. То не є жарти. Не балуйтесь. Нині в цьому ковідному відділенні 300 пацієнтів. Родичів до хворих не пускають. Лише тих, у кого є дозвіл від лікаря. Як от у Марії. Її чоловік Віталій з переломом тазу. Тут на кисні вже 9-й день. Обоє не вакциновані. Ми виписалися з травматології, приїхали додому, і він почав задихатися. Визвали скору, привезли. Його зразу підключили під маску, під кисень. Працюють як день, так ніч. Що санітарочки, що медсестри. Тетяна працює з ковідними хворими від початку пандемії. Практично всю зміну на ногах. Ми підходимо дуже часто, разів 10 на добу, то, напевно, точно. До кожного хворого. До такого навантаження і темпу, каже, вже звикла. Хоча ця хвиля значно важча. Захворювання зараз набагато важче. Набагато. Важче протікає, більше смертність. Хворі набагато важче. Лежачих дуже багато. Майже півтисячі хворих нині і в Львівській лікарні швидкої допомоги. Через стрімке зростання числа госпіталізацій тут вирішили збільшити кількість ліжкомість до 1000. Із тих 50 пацієнтів, які зараз є в реанімації, немає жодного вакцинованого. Жодного. За добу поступило 8 пацієнтів в край тяжкому стані на штучній вентиляції легень. На загал зараз 28 пацієнтів на штучній вентиляції легень. Ущерть заповнені й інші ковідні відділення Львова. Не менш критична ситуація на Донеччині, Запоріжжі, Харківщині та Дніпропетровщині. Там вільних місць в лікарнях залишилося менше, ніж третина. У столиці – половина. Кожен день приймаємо близько 50-60 скорих. В Олександрівській лікарні запевняють, хвороба помолодшала. Часто вже молоді люди хворіють. До 40, і вони тяжко хворіють. Симптоми стали більш яскраві, температура набагато вища стала, дихальна недостатність розвивається набагато швидше. Майже всі ушпиталені тяжкі хворі не робили щеплення, тож медики укотре закликають вакцинуватися. Анна Каменєва, телеканал «Інтер». Продовжити дію ковід-сертифікатів до наступного літа планують у Франції. В уряді наголосили, пандемію не подолано, а тому існує ризик відновлення поширення коронавірусу. Через це чиновники зазначили, що найімовірніше потреба в ковід-сертифікаті зберігатиметься щонайменше до 31 липня 2022. Це означає, що для відвідування визначених закладів французи обов'язково мають показати свої ковід-паспорти.
У норвезькому місті Конгсберг чоловік почав стріляти з лука у відвідувачів супермаркета. П'ятеро людей загинули, ще двоє поранені. Серед постраждалих – поліцейський, який прийшов до крамниці у свій вихідний. Нападника затримали, ним виявився 37-річний громадянин Данії. Чому влаштував стрілянину, з'ясовують. Одна з версій поліції – терористична атака. Ізраїль завдав авіаударів по сирійському району Пальміра у провінції Хомс. Один сирійський військовий загинув, ще троє поранені. Ціллю атаки стала комунікаційна вишка. Ізраїль уже кілька років поспіль регулярно проводить атаки по військових об'єктах у Сирії, які вважають пов'язаними з Іраном. Кілька днів тому ракетним ударом по провінції Хомс знищили кілька військових об'єктів. Шестеро сирійських солдатів були поранені. На Філіппінах вирує шторм Компасо. Вже відомо, що найменше про 13 загиблих, повідомляють місцеві ЗМІ. Ще 9 вважають зниклими безвісти. Шторм накрив сотні населених пунктів, повалив дерева, затопив автошляхи, пошкодив будинки, а також подекуди спровокував суви ґрунту. Нині на місцях працюють загони рятувальників. Компасо також ударив і по Гонконгу. Там відомо про одного загиблого та 5 травмованих. Це другий шторм для Гонконгу за останні 3 дні. Тихоокеанське узбережжя Мексики накрив ураган Памела. Сильний вітер і зливи повалили дерева та затопили автошляхи. Синоптики кажуть, наприкінці тижня Памела ослабне і наблизиться до американського Техасу у вигляді дощу. Про загиблих або травмованих не повідомляють. Через Pandora Papers президентові Чилі загрожує усунення з посади. Чилійська опозиція ініціювала процедуру імпічменту у зв'язку з ймовірним порушенням під час продажу гірничодобувної компанії. Про це йшлося в розслідуванні Pandora Papers. Водночас у чилійській прокуратурі заявили, розпочнуть розслідування звинувачень у корупції, пов'язаних із хабарництвом і податковими порушеннями. У Черкасах уже майже півстоліття працює унікальний для Центральної України позашкільний клуб юних моряків. Щоправда, із початком війни хлопців та дівчат тут почали навчати не лише морської справи, а й військової. При клубі сформували окремий підрозділ морської піхоти, який щороку проходить вишкіл пліч-опліч із армійцями. Дайте тобі десь там на ящиках чи так? Так, у Черкаському клубі юних моряків починається урок з тактичної медицини. В окремому підрозділі морських піхотинців вважають, такі знання можуть стати в пригоді і в буденному житті. Так, далі, що ми робимо в жовтій зоні? В жовтій зоні ми працюємо за яким логарифмом? Ми працюємо за протоколом МАРЧ. Хоч тут немає справжнього моря, клуб юних моряків працює вже понад 40 років. У 2000-х почав занепадати. Але початок російської агресії дав новий поштовх патріотичному вихованню школярів. Нині тут 2 напрями – морська справа і військова. Михайло Шитко опікується окремим дитячим підрозділом морської піхоти. Вивчають вогневу та тактичну підготовку і навіть опановують навички управління дронами. Повніше. Марк, тримай його 2 пальцями, бо ти його рвеш дуже сильно. Лише в підрозділі морської піхоти понад 30 школярів. Аня прийшла сюди ще 3 роки тому. Спочатку вивчала морську справу, а потім вирішила спробувати сили в піхоті. Це в житті тобі може допомогти. Витривалість, яку ти тут напрацьовуєш, важко. Але тобі тут і допомагають, і дають настрій на те, щоб ти цим займався, щоб тобі це подобалось. Окрім військової підготовки, у клубі є ще й політична, жартує Михайло. Маленький клубний музей викладач називає кабінетом політпросвіти. Більшість експонатів знайшов і відреставрував сам Михайло під час археологічних експедицій. Ось одна з найбільш моїх улюблених речей по Холодному Яру – це каганець повстанський, зроблений з гільзи від Маузера. Така типова холодноярщина. Михайло шкодує, що до клубу не можуть узяти всіх охочих, адже це непоганий старт для тих дітей, які в майбутньому хочуть пов'язати своє життя із військовою або морською справою. Воно залежно від того, буде людина військовою, вибере надалі військову кар'єру або не вибере. Все рівно зараз необхідністю є знання з стрілецької справи, знання з тактичної медицини і так далі. Ми в цьому впевнені, особливо в нашій країні, в якій йде війна. Юні моряки щороку проходять вишкіл разом із легендарним 503-м батальйоном морської піхоти. На наступний рік у Михайла амбітніші плани. Він хоче, щоб його вихованці навчалися в американських морпіхів під час тренувань «Сібриз». Усі необхідні запити викладач уже надіслав у консульство Сполучених Штатів і тепер чекає відповіді. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер».
На Кубі рятують ламантинів і водночас борються з рибалками, які виловлюють савців. Більше про тварин і про те, як волонтерам протистоять рибалкам, дивіться в сюжеті. Це кубинське містечко Санта-Фе. І саме тутешнє узбережжя дуже полюбляють ламантини. Савці до 6 метрів завдовжки і майже 1,5 тонни заважки. Попри такі показні дані, вони взагалі не агресивні, повільні та травоїдні. Мій син пробігав уздовж берега, як раптом побачив ламантина. Він ліг біля нього, а потім навіть обійняв. Ламантин спокійно відреагував на його прихильність. Це дуже приємні тваринки. Однак не всі ставляться до ламантинів так велелюбно. Наприклад, кубинські рибалки навпаки сприймають цих савців тільки як шанс заробити гроші, адже м'ясо цих тварин вважається делікатесом і відповідно дорого коштує. Ламантини перебувають у критичній ситуації, бо можуть опинитися на межі зникнення і не лише на Кубі, а й у Карибському басейні загалом. Головна проблема – браконьєрство. Рибалки виловлюють і вбивають цих тварин. Біологи ж наголошують, ламантини є справжнім скарбом морського тваринного світу. Проте на Кубі рік у рік їхня кількість невпинно зменшується. Саме тому фахівці закликають посилити боротьбу з браконьєрством. Нам важливо, щоб ламантинів сприймали не як шмат м'яса. Це чудова та дуже важлива для фауни тварина, яку треба захищати. Слід уже змалечку навчити дітей, як потрібно дбати про природу та, зокрема, про знайомі види. Водночас деякі рибалки розповідають, ламантини їх не цікавлять як здобич. Вони добре ставляться до цих тварин. Ми їх не чіпаємо, навпаки, за потреби навіть допомагаємо. Поливаємо водою, наприклад. Для нас це просто красиві тваринки. Утім, місцеві жителі й активісти рибалкам не вірять. Кажуть, на власні очі бачили, як ті виловлювали цих савців. І додають, якщо вони не припинять цього робити, готові порушувати це питання у владних кабінетах. Бо існування цього виду справді може опинитися під загрозою. Володимир Кулаков, новини, телеканал Інтер. У канадському містечку Голден на будинок упав метеорит. Він пробив дах, цієї миті в оселі була жінка. Вона розповідає, згодом пролунав вибух, а в обличчя полетіли уламки. Мешканка викликала рятувальну службу, яка й встановила, що цей камінь насправді уламок метеорита. Тепер жінка планує на деякий час віддати метеорит науковцям, а після цього забрати уламок собі на згадку. Компанія Blue Origin вдруге спорядила в космос туристів. Політ тривав близько 11 хвилин, піднялися на висоту понад 100 кілометрів, перетнули так звану лінію Кармана – це умовна межа, вважають, що з неї починається космос. Серед членів екіпажу був 90-річний канадський актор Вільям Шетнер, і саме він став найстарішою людиною, що побувала у космосі. І це всі новини на тепер. Більше інформації дізнаєтеся у випуску «Опівдні», а я прощаюся до завтра. Приємного вам дня!